Квіти за коханим. В обласному художньому музеї відкрилася виставка виключно з натюрмортів, на яких зображені квіти. Також у музеї презентували каталог другого всеукраїнського пленеру, який відбувся минулого року. В нього увійшли 69 робіт різних авторів. Про це у матеріалах наших кореспондентів. Це найстаріша робота цієї експозиції. Квіти художниці Зернової, написані ще у 33-му році. Незважаючи на канонічні рамки, тільки квітковий натюрморт з 29 полотен нема жодної схожої. Мабуть, кожен з митців хоч раз звертався до цієї теми, але як вирішити творче завдання, вже залежить від самого автора. Тому тут є абстракція, імпресіонізм та декоративність, інтимний настрій та гра з кольором та композицією. В декількох роботах використовують відкрите вікно. Ось як це робить запорізький художник Кармась. Здесь открытое окно буквально ощущается только вот этой занавеской, которая развивается на ветру, этим прекрасным морем, букетом пышных цветов и рядом скромных, ну, которые напоминают по цвету лаванду. И сразу представление романтичной такой вот встречи на этом море, влюбленности, может быть, быстрой и заманчивой такой, зовущей. В общем, романтикой пахнет. Художники здесь разные. Много запорожских, есть киевские, есть западной Украины, есть даже с ближнего зарубежья. У всех свой взгляд. Все по-разному решают эту тему. Но нам казалось, что ни один праздник не обходится без цветов. И мы хотим, чтобы весенние праздники сопровождались цветами и нашими натюрмортами, которые мы представили на выставке. Польові квіти Яблонської, біла квітка Літовченка, соняшник Демцю та вибух джазу Аполлонова. В кожного з авторів свій почерк та творча манера, але від цієї різноманітності такий букет стає тільки гарніше, бо квітка сама по собі вже природна краса, а під пензлем майстра вона стає дещо іншим, але все рівно витвором мистецтва.